процесів, які проходять в Україні. Сьогодні, як ніколи, ми усі... Я отвечаю, кто меня называет админом, я ведущий Спільно ТВ. Вот, я не имею отношения к администрированию чата, поэтому банить троллей я сейчас не могу. Но, тем не менее, есть один хороший прием против тролля. То есть обозначьте, что он тролль, не разговаривайте с ним, и он усохнет. Сегодня никто не обойдуший до Украины и до ее майбутнього. Сьогодні зігралися тут в основному капелани, душпастері Збройних сил України. І в сьогоднішній день, коли військовослужбовці відзначають своє професійне свято, я хочу разом з вами, бо більшість з вас теж були військовослужбовцями. Багато з вас є ті, що відчуваєте долю військовослужбовців, що відчуваєте їхню відповідальність перед державою, перед народом. І сьогодні це професійне свято. Вітаючи Збройні Сили, які стоять на захисті народу України, цілої України і миру в світі, я сьогодні разом з вами хочу піднести голос молитви за військовослужбовців. Владико святий, Царю небесний, Вседержителю світу, яким премудро управляєш, Господи наш, що установив єси і стан військовий для оборони держави і вітчизни, до тебе прибігаємо і молимо тебе. Допоможи добре сповняти обов'язки і всякі невигоди та прикрості мого стану терпеливо зносити. Дай мені безнастанну пам'ять про ту присягу на вірність батьківщині, яку я склав. Дай мені в моєму серці любов і щире прив'язання до нашого українського народу, безумовний послух добрим і справедливим наказам командирів, які в кожній справі є так потрібний. Дай мені, Господи Ісусе Христе, ніколи не забувати про Твій пресвітлий приклад служіння покори, доброти і любові. Хай Він завжди просвічує мене, щоб у душі Твоєї науки я поводився з усіми, а передовсім із моїми товаришами. Якщо б коли, Господи, я дослужився до вищого чину, тоді охорони мене від гордості, нелюдяності та невиправданої суворості супроти моїх підлад. Пам'ятаю про Тебе, Господи, найбільшого мого пана, якому я усім завдячую пам'ять про марноту цього світу, про смерть, що її кожної хвилини можу зазнати, пам'ять про ту правду, що людина є порохом, але сотворена на Твій образ, на подобу, нехай ніколи мене не покидає, а спонукує до життя чесного, побожного в моєму стані, до приязного ставлення до інших людей. Нехай найсвятішим будуть мені передовсім Твої накази, ангел-хоронитель нехай стереже мене, щоб не зійти з дороги Твого святого закону. Нехай охороняє мене від безбожного і розпусного життя, допомагає мені заслужити Твоєї святої ласки. Якби я раптом наказ очільника моєї держави за Твоєю волею, Господи, покликав мене до справедливого бою проти ворогів України, тоді, о добрий Боже, запали моє серце відвагою і хоробрістю вірного слуги Твого. Будь нам тоді заступником, охоронцем, визволителем і даруй перемогу. Нехай думка, що я борюся за дорогу вітчизну, стою зі зброєю в обороні справедливості, кріпить мої сили і підтримує мій дух. А якщо
мав віддати на полі бою. Тоді, о Господи, примилосердний, не залиши мене в годину смерті. Подай мені ласку і прости мені всі відомі і невідомі гріхи мої. Прийми тоді мою душу і даруй мені Царство Небесне. Амінь. Боже, молитва офіцера, і Отче Господа нашого Ісуса Христа, вислухай, благаю, молитву за всіх моїх підлеглих. Дозволь мені бути сповненим Духом Христовим у всіх моїх зусиллях і усіх наказах, з якими звертаюся до тих, кого мені довірено. Просвіти мій розум присутністю Твого Святого Духа, щоб усі рішення, що їх я приймаю, відповідали Твоїй святій волі та загальному добру. Всемилостивий, всемогутній Боже, благослови мене і кожного військового службовця. Благослови усіх нас на віддану службу моєму народові, бо Ти Бог нас, що милує і спасає, і Тобі славу воссилає з беззначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спільно помолимося молитву Отче наш за долю і Боже благословення для нас всіх і для всієї України. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай всемилостивий Господь благословить нас усіх. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу. Підтримуємо наших колег-журналістів, які пішли з Першого національного, через те, що там немає інформації про Майдан. У мене є хороша інформація. Щойно нам зателефонували байкери і кажуть, от ми хочемо долучитися до Майдану, а як це зробити? Я кажу, дуже просто зробити. Потрібно всього-навсього організувати колону, проїхати містами, кинути клич по всіх містах, почати почепити прапори і показати, що ви підтримуєте Євромайдан. А потім всією колоною приїхати на Майдан. Ви знаєте, немає, якщо людина хоче підтримати Євромайдан, вона має зробити те, що вона може зробити професійно. Те, що їй подобається робити. Тому що тут для кожного є робота, і хто реально хоче підтримати, той приходить і знаходить. Хто йде на кухню, хто пише статті, хто йде в охорону, хто йде на роздачу речей, хто приносить речі. Ну, допомогти можна будь-як. Але це так важливо, коли є така допомога. Насправді, я вам хочу сказати, що о 14-й годині, в неділю, тут буде народне віче. Народне віче, яке, по суті, змінить історію України. Якщо ви хочете бути причетні до творення історії, приходьте в неділю на Майдан ІІ, тому що це буде епіцентр, це буде, ну, напевно, така точка, найвища точка, яка покаже, що українці таки можуть творити історію, що українці можуть обнулити владу, що українці, якщо влада до них не прислуховується, можуть відправити і прем'єра, і весь кабінет міністрів, і президента, і парламенту відставку. Тому що насправді, згідно 5 статті Конституції, народ є влада, народ, а народ – це ми. І саме від нашого рішення це залежить. Тому я вас запрошую в неділю на
віче, прийти на народне віче на Майдан. Не обов'язково на Майдан Незалежності в Києві. Насправді такі майдани будуть утворені по всьому світу. Тобто це буде один великий майдан. Але вся діаспора, ми сьогодні говорили з діаспорою, вони вийдуть о 14-й годині на Майдан. Ви собі можете уявити цю колосальну енергетику? Українці всього світу вийдуть о 14-й годині на Майдан в неділю. Тому я вас прошу, долучіться до цього. Це дуже потужне енергетичне дійство. Ми будемо вирішувати свою долю. 14-й годині на Майдані. З вами була Богдана Бабич. Дякую, Богдано. Мерзне апаратура. У нас питають, чому в інтернеті зависання бувають. Ну, мерзнемо ми, мерзнемо апаратура. Ну, бувають збої, звісно. Що сказати? У нас гість, тому що зараз ми йдемо до вас. Вітаємо в нас в нашій студії новий гість. Представтесь, будь ласка. Віктор Щедей з Ужгорода. Що ви робите на Майдані? З якою метою приїхали? Ну, ми зібралися в Закарпатті, були страйковий комітет організував поїздку. 500 людей приїхало сюди, щоб відстоювати наше право жити в нормальній країні і щоб відсунути цю владу, яка заважає нормально жити людям простим. Я знаю, що у вас якісь були проблеми, коли ви їхали сюди, так? Ну так, ДАІ Закарпатські в Нижніх Воротах на посту пробували нас зупинити, а автобуси поставити на штрафмайданчик під надуманими приводами. Але закінчилося все дуже просто. Сотня людей вийшла з автобусів, ми оточили цей пост ГАІ, просто повідомили їм, що ніякі документи взагалі не будемо їм пред'являти, тому що вони нелегітимні в наших очах після того, що міліція творить. І просто сказали, що ми сідаємо зараз в автобуси і їдемо на Київ, а хочуть нас зупиняти, і як, це їхня проблема. І вони просто в сторонці постояли, зрозуміли, що нічого не можуть нам зробити, і ми собі поїхали. Це показало, що навіть ці правоохоронці, які мають якісь накази, вони деморалізовані і не здатні навіть їх виконувати, щоб якось нам завадити. При тому, що дає в інших областях бажали щасливої дороги і навіть не пробували нас зупинити. Тепер в Києві ми встановили наш намет, закарпатський сектор біля головпоштампу. І всіх закарпатців запрошуємо туди, щоб обмінятися новинами, десь обговорити щось, повечеряти, випити гарячого чаю. Наші земляки сьогодні виїхали, я знаю, кілька автобусів на завтра збираються, щоб в неділю на мітинг максимальну кількість людей зібрати тут і показати владі, що їй прийшов кінець. Дуже дякую, дякую вам. Може, ще щось розповісти маєте цікавого? Ну, цікавого що? Два дні ми вже тут. Бачимо багато людей з інших областей, з інших місць, між собою знайомляться. Уже за два дні вже всі вклинилися, так скажемо. Хто йде блокувати Банкову, хто пішов тепер в колоні на суд. Самоорганізація працює, так? Самоорганізація дуже працює на високому рівні і це радує. Тобто якихось побутових проблем ніхто не має, все організовано нормально. Тобто люди можуть спокійно приїжджати і знати, що інші їхні земляки там, да, потурбуються про них. Тобто в цьому плані все добре. Головне, максимальна кількість людей, щоб сюди приїхали, щоб ми в неділю показали, що за цей тиждень нічого не змінилося, а для влади стало ще гірше все. Сходу у нас мало, треба кликати схід, так? Ну, треба враховувати, що будній день, але під вечір, зараз закінчиться робочий день і підтягується більше киян, як вчора було, в 2-3 рази збільшується кількість людей під вечір. Так що все нормально, цієї кількості, яка є тут. Я мала на увазі сход України. А, ну є тут палатка, я бачив, з Краматорську і так далі. Ну, на жаль, вони не до кінця розуміють те, що відбувається, тому що на Закарпатті. Ну, я хочу сказати просто, на Закарпатті от живе 1 300 000 людей. Більше половини мають закордонні паспорти, постійно їздять в Угорщину, в Словаччину. У нас до Будапешта 300 кілометрів. Тобто вони бачать, як живуть там сусідні нам країни, і це не найбагатші країни в Європі, так скажемо, Угорщина, Словаччина. Але навіть найбідніше словацьке село
краще від найбагатшого закарпатського села. І це дуже різниця велика. І хто ще до кінця не вірить, я просто порадив їм зібратися в групи туристичні, поїхати недалеко, не в Париж, не в Берлін, а отут, от перше село після кордону від Ужгорода, там Вишня Німецьке, і побачити, як там живуть люди, і порівняти із селами в Україні. Всі питання будуть зняті. На жаль, люди на сході, на півдні це до кінця не усвідомлюють, тому що вони дивляться ОРТ, а по ОРТ розказують, що як в Європі важко жити, як там важко жити, а як добре в Росії. Ну я щось не бачив, щоб з Європи заробітчани їхали в Росію, а навпаки всі намагаються в Європу потрапити. Самі росіяни намагаються в Європу потрапити. Так що, але, на жаль, ну дурять людей на сході. Тут хіба час може змінити це все. І асоціація з Європою змінила, бо відмінили б візи, і кожен би мав отримати можливість спокійно сісти на поїзд до Ужгорода, перейти кордон, там 500 метрів до кордону з Ужгорода, да? І побачити, як там живуть. А це не треба владі, бо хто за Януковича буде голосувати в Донецьку, якщо вони побачать, як живуть в Європі. Їм простіше, щоб була залізна завіса, щоб були візи, а вони будуть хіба ОРТ дивитися та от думати, що в Росії, в Москві там вершина світу і все. Але, думаю, ми це швидко виправимо, владу поміняємо, асоціацію підпишемо, і вже дуже швидко всі побачать, чим Європа відрізняється від Росії. Дякую, дуже дякую вам за ваші слова. Приходьте до нас ще. Які браті вам славу і душа, сходімося, друзі, завжди і усюди, сходімося, друзі, в будні свята. Розмова щира, хай між нами буде, які враги нам зла буде душа. Шануйте, друзі, мову калинову, і дух радянський спідок наш твердий, щоб не ступитись у довір'ї знову, під ланцюжок звабливий золотий. Кохайте щиро молоде коріння, добром плекайте щастям, хай цвіте, і волею окроплене насіння на славу Україні проросте. Сходімося, друзі, завжди і всюди, сходімося, друзі, в будні свята. Розмова щира, хай між нами буде, які враги вам свободі душа. Сходімося, друзі, завжди і всюди, сходімося, друзі, в будні свята. Розмова щира, хай між нами буде, які враги вам свободі душа. Сходімося, друзі, в будні свята, розмова щирка і між нами буде, які браті вам славу і душа. Сходімося, друзі, завжди усюди, сходімося, друзі, в будні свята, розмова щирка і між нами буде, які браті нам славу і душа. Сьогодні вас вітав ансамбль «Діти світла» з міста Долини. Наша праця від нашого важнішого в Східній Україні і у центрі Івано-Франківської області або Івано-Франківської метрополії. Хай сьогодні дух молитви буде завжди з нами. Слава Україні! Дякуємо!
Дякую, пане отче. Дякую вам, дівчата. Вам подобається? Замечательно пел Святой Отец сейчас. А нас спрашивают, что такое вече, что будет на народном вече. Ну, вече – это такая форма нас славянской демократии, древняя, когда народ собирался, выбирал себе руководителей, выбирал направление деятельности, вот, выбирал себе, так сказать, путь в жизнь на определенный период дальше. Вот, поэтому вече – это исконная наша древняя славянская форма демократического правления. Вот. Это, можно сказать, так народный сход, съезд или что-то подобное. Вот. Но вече было раньше, чем всякие съезды. Тримайтеся, хлопці. Ми повинні вміти все, захищати себе юридично, фізично, морально, духовно і так далі. Друзі, ви ще до мене підійшли працівники із нашого славетного будинку профспілок. Це продовження теми наших дій і наші стосунки із тітушками, міліціонерами. Що ми там уже подружилися з міліціонерами, багато серед них, і ви це знаєте, прекрасних людей, добрих хлопців. Ми там нагодували і міліціонерів, і навіть делегацію тітушок. Возлюбили, виховали, побраталися. Так що все нормально, процеси йдуть, і скоро вся Україна, і навіть тітушки повстануть проти бандитів. А краще про це знає народний депутат України і комендант цього славного будинку Михайло Блаватський. Слава Україні! Шановне товариство, вітаю вас всіх! Отут б'ється сьогодні серце Європи, отут тече сьогодні українська кров. Те, що сьогодні робиться, це велика перемога, це початок кінця цієї банди, тих загнаних щурів, які сьогодні вже деградують повністю, які повністю деморалізовані, не знають, що робити. Їздять, шукають гроші для того, щоб спасти, щоб пролити тут ріки крові. А всі їхні гроші, які вони вкрали, ми скоро повернемо. Ми повернемо всі наші борги, які вони натворили. Ми будемо жити в найбагатшій країні, в європейській країні, щасливій країні, за яку боролися наші діди і батьки, за про яку мріють наші діти. Я думаю, що перемога вже наступає. Я вам ще хочу сказати декілька слів, тому що дуже багато людей, багато концертів хочуть виступити, заспівати вам пісень. Сьогодні наша задача – це думати за ваш добробут. Дуже вам дякую. Пожалуйста, напишите в чате, не пропадала ли картинка. Потому что у меня на мониторе что-то тут пропадает иногда картинка. С вами ведущий Спільнобачення Леонард Левицкий. Спасибо. Что мы украинский народ, что мы народ сильный, якого повинна любити, яку ми любим Європу і поважаємо один одного. Я бачу, як все тут проходить, які ми толерантні, які ми добрі, як ми любимо один одного, як ми відносимося. Як вже сказав пан Володимир раніше, ми і тітушок годуємо, і міліціонерів, яких вони не годують по 3-4 дні. Ми думаємо за їхній добробут теж, тому що вони такі самі українці. Але ми просимо сьогодні їх, щоб вони не приміняли силу проти українського народу, проти тих людей, які насправді думають і бажають жити в кращій країні, які цього заслужили. Я думаю, що в найближчий час ми це все зробимо. Ще чуть-чуть терпіння і перемога за нами. Зараз ми позовемо нашого славного Анта, от, гуру наших всяких железячок і проводків, і він постарається все починити. Я собі згадав слова великого Тараса, коли він казав, ну, мабуть, про тітушок теж. Знаєте, коли возвелич рабів отих німих. І коли ми їх полюбимо, виховуємо, нагодуємо, возвеличимо, то вони стають нормальними хлопцями, так? Але з іншого боку, друзі, провокації продовжуються. Мабуть, ви знаєте, що вчора було побиття журналістів інтернет-видання. Жінку за прізвищем Крат, вам говорили? Побили дуже сильно, розбили все обладнання. Тому ми з одного боку повинні бути добрі, пильні, а з іншого боку... Дякуємо Італії, Італія з нами. Скажімо так, нейтралізувати. Дякуємо. Але, без жодних... Просто вміти постояти за дівчат, за Україну. Бажано, без рукоприкладства. Ну, я розумію, як це важко. І ви розумієте. Друзі, я маю приємну нагоду і честь
вам представити людину, яка вчора представляла... Ну от, злі сили бояться даже упоминання об Анті. І трансляція, зараз я вижу, що знову наладилась, все нормально. Даже без його приходу. Павло Гроч! Шановні українці, слава Україні! Я приїхав тут від імені Української громади Канади і світового українства, Світовий конгрес українців, вам сказати, що світове українство за вами. Правильно говорится. Все нормально, Антон может уже не звать, все наладилось. Какие-то были сбои просто. Вот, да, ВИЧа, решение ВИЧа было обязательно для князей, для царей, для кого угодно. Вот, это была действительно такая первичная форма на власти. И у нас, славянских народов, это был самый главный орган ВИЧа. Вот, оно собиралось в критические ситуации для страны, для города. Вот, во время всяких бедствий, во время войны, во время междоусобицы княжеской и решала все вопросы. Вот, и решение этого ВИЧа было обязательно для всех, несмотря на чины и всех остальных. Шановні друзі, сьогодні вечором по містах Канади відбувається молебень, де у містах Монреаль, Торонто, Отава, Вінніпег, Саскатун, Реджайна, Келгарі, Едмонтон і Ванкувері сьогодні вечором відбуваються молебені по наших громадах і по вулицях, щоб молитися за український народ. Ми будемо разом з вами в неділю. Буде також мітингувати і будуть маніфестації всюди по світі, вас підтримувати. Другій годині в неділю. Хочу, щоб ви знали, ми також будемо обстоювати інтереси цих молодих студентів, що були побиті і що сьогодні сидять далі в криміналі. Це ми, світ буде про це знати і ми будемо підтримувати під час вашого Євромайдану. Канада, українська діаспора світу, ми разом з вами. Слава Україні! Только что канадцы украинского происхождения сказали, что сегодня вечером вся Канада, все украинцы и также сочувствующие будут молиться за Украину, за нас, за наш народ, за наш Майдан. Ну, друзья, вы знаете, что я маю слабкость иногда використовувати своє службове становище в корисливих. И тут водночас треба паузу заповнити. Ну и оскільки у нас сьогодні день української армії, то давайте вріжемо. Давайте вріжемо щось таке разом. А ну, 50 чи скільки тут, 60 тисяч, а ми вріжемо, наприклад, щоб всі знали. Ой, на горі там жінці жнуть. Знаємо? Вріжемо? Хай почують і здригнуться там. Ой, за тональність. Ой, на горі там жінці жнуть. Ой, на горі там жінці жнуть. А попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо Запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку, наче цю та люльку необачні. Гей, долиною, гей, широкою. Так, що ти заслухав нашого ведучого? Гой, вернися, Сагайдачний. Гой, вернися, Сагайдачний. Візьми свою жінку, віддай тютюну люльку, необачний. І гей, долиною, гей, широкою необачний. А він каже: мені, жінкою, не возиться. Мені, жінкою, не возиться, а чечун та люлька козаку в дорозі знадобиться. І тролей мене вимося. Широкою,
знадобиться. Ой, хто влізе, озовися. А дуже інтенсивні боти, ой, тролі блокуються дуже швидко, тому, будь ласка, слідкуйте за своєю мовою, що ви кажете у social stream, у чаті. Гей, доминою, гей, сиротою не журися. Добрий! Отже, це була така моя честь. Зараз будемо міняти камеру. Перед виступом. Пізнаєте? Пізнаєте? Так. Хай це буде не знаю щодо того, чи готові журналісти до бунтів. Але влада давно вже вела темники. Сьогодні зустрічалися з журналістами провідних каналів. І журналістам сказали, що вони мають казати, а що не мають казати. Якщо зараз нас дивляться журналісти, я звертаюся до вас. Ваш обов'язок об'єктивно висвітлювати те, що відбувається. Гідності і самоповаги. Так, як і міліція, як і Беркет, ви служите народу України. У мене немає інакшого шансу, щоб всі почули, а не олігархам. І звернуся до вас, щоб ви дістали телефони і зняли це звернення. І, можливо, хто зараз має можливість, зразу поклали це в інтернет. Так само звертаюся до всіх засобів масової інформації, які є зараз на площадці. Слухайте, Руслану. Щоб ви допомогли це звернення передати всім. Так, кажу, зараз будемо міняти камеру. Цього моменту, щогодини, у рівну годину, у рівний час, на початку години, робити дзвінок, надсилати смс, їхати в своє місто і привозити всіх сюди. Самі пояснюйте і кажіть чому. Українці на Майдан. У неділю на Майдан. Всі українці і в Україні, Харків, Львів, Тернопіль, Крим, Луганськ, Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кировоград, Одеса, Чернівці, Закарпаття, Ужгород, Івано-Франківськ, Луцьк, по всьому світу, кидайте всі справи, лишайте все і їдьте сюди у неділю на 14:00 на Майдан. Беріть квітки, їдьте автостопом, ідіть пішки. Ким би ми не були і де б ми не жили, звідки б ми не були. Це один раз, коли я всіх вас прошу зібратися на Майдані. У цей день на Майдані мають бути всі українці. Просто повірте. Найважливіший момент зараз або ніколи. Коли ми побачимо, скільки нас і які ми, це буде унікальне психологічне явище для всіх політиків всього світу. Ми приймемо історичне рішення і змінимо історію своєї країни. Ми не хочемо більше чекати, ми хочемо конкретного рішення вже і зараз. Ми стояли тут, щоб всі мали час прийняти для себе це рішення і приїхати на Майдан. І я знаю, що ми недаремно стояли і стоїмо, і коли холодно тут було, і коли нас били. Треба спокійно розбирати барикади і в розумі, і в серці. Нам нема чого боятися, треба просто молитися. Тим, хто наніс удар по совісті України, ми зможемо відповісти в неділю на Майдані за свою гідність, за свою самоповагу проти крові і репресій. У нас є характер. Ми маємо вийти і все змінити самі. Слава Україні! Дякую, Руслана! Тримаємося! Отже, наступає хвилююча мить.
Дякую вам, друзі, за підтримку. Народ скандує, молодець, Руслано. Ми розуміємо, що ми тут не даремно. Разом з вами мерзнемо, боремося, хворіємо. Всі чули? 8 грудня о 14:00 за київським часом весь світ разом з українцями збирається на народне віче. Слава Україні! Дуже приємно бачити, що тут так хвилолюдно, люди приїхали звідусіль. Але першу нашу подяку ми би хотіли сказати Полтавщині! Полтавщина є? Є! Перша пісня саме для вас! Журналісти через мовчання про розгін Майдану і взагалі про те, що відбувається. Це гарна новина. Це означає, що чи є журналісти, які пам'ятають свою відповідь у журналісті. Але ж ви бачите, хто тролі, а хто ні. Не встигаємо банити.
Ну, якщо ми вже починаємо згадувати місця, я тут бачу прапори славного, файного місця Тернополя. Хотілося б привітати вітання і шану тим заходам, які вжили місцева влада в Тернополі. Я думаю, що потрібно брати приклад саме з цього міста. Вони оголосили безстроковий страйк. Я думаю, що це можна зробити в кожному місці. Тернопільчани, для вас файне місто Тернопіль! Таких місць. Це, звісно, Карпати. Хто ще там не був, я наполегливо раджу. А наступна наша пісня називається «Їдемо, мала, в Карпати», після того, як відстоїмо Майдан. До речі, зараз
на Майдан прибувають кияни. Їх все більше і більше, дуже багато людей. З кожним днем киян на Майдані все більше і більше. Вони приходять після роботи, після навчання, щоб підтримати тих, хто тут живе у наметах. Далеко в хати, поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Руслана Умничка. Вона така молодець. 15 днів вже на Майдані. З цією Україною. Буду я тебе любити. Соловей буде співати. Їдемо копати. І що? Розповідайте, тому що у нас немає можливості дивитися. Що там... Як відбувається суд над Зідзою? Ти все не була. Пишіть. Тебе нічим тривати. Багато країв, Карпати одні. Ти мусиш там побувати. Папа, яка я маракуя. Не кожному смакує. Навіщо нам ризикувати? На сайті дивіться, там написано біля віконечка трансляції, написані всі рахунки спільнобачення. Якщо хочете нас підтримати. Ви маєте знати, що всі кошти, які ви перерахували на рахунок спільнобачення, пішли на трансляцію. Те, щоб ви знали, що тут відбувається. Правдиво, чесно, без купюр, без темників. Цілодобово. Цілодобово ми з вами, а з нами весь світ. Я ще раз хочу наголосити для тих, хто живе на сході, на півдні України. Влада, чуєш, я знаю, що там більше людей, які не довіряють євроінтеграційним процесам, бояться євроінтеграції, їх залякували цим. Влада має служити. Дуже однобоко висвітлювали ці питання. Вони просто не знають, що таке Європа. За статистикою, майже 70% населення ніколи не виїжджали за межі України. Влада має служити нам. Так, саме так, нам! Вийдіть, подивіться своїми очима, щоб вам ніхто не розповідав, як це там. Ви самі все побачите. Справа не євроінтеграція, справа в гідності людини, справа в тому, щоб ми жили в комфортній країні. Зараз Майдан стоїть вже не за євроінтеграцію. Майдан стоїть за майбутнє України, за комфортну країну, за країну, де панує закон, який один для всіх. Де чиновники не крадуть гроші з бюджету, де ремонтують вчасно дороги, вбирають сніг, коли він іде. Дякую, так приємно чути голоси, розуміти, що ти не один, що поруч з тобою стоїть. Де якісне медичне обслуговування, а не потрібно нести хабар для лікаря, або лікарі взагалі самі вимагають цих хабарів. До якогось результату. Наступна пісня називається «Баше Дунмай», коли Вірка Сердючка стоїмо тут на Майдані для того, щоб кожна людина, яка живе в Україні незалежно, чи живе вона у Львові, чи у Донецьку, отримувала гідну заробітну платню. Наша гудбай. Так давайте зробимо так, щоб їм не почулося. Щоб нарешті товари, які виробляються в Україні, стали конкурентоспроможними. Щоб ми не боялися, що прийде Беркут і буде бити наших дітей. Я звертаюся до матерів, у яких є діти.
проводити 8 грудня о 14 годині за київським часом на Майдані країни. Заради ваших дітей, заради їх майбутнього. За те, щоб вони жили в іншій країні. В країні, де панує закон. Не зрозуміє того, хто навчався в ліцеї. Щоб ви не боялися своїх дітей випускати на вулицю ввечері. Щоб ваші діти мали можливість пересуватися всім світом. Без віз. Європейськість країни полягає не в тому, підпишемо ми асоціацію чи ні. Асоціація – це не самоціль. Асоціація – це спосіб. Ми п'ємо чай в старих хатах. Спосіб побудови комфортної країни для всіх її мешканців. В старих хатах. В старих хатах, де є світло, газ, телефон, гаряча вода, радіомережа, підлога, паркет, санвузол, окремий будинок, цегли, одна сім'я, три сім'ї, багато. Тролі, які у нас є в чаті, ми вас не боїмося. Я знаю, що ті, хто свідомо дивиться нашу трансляцію, а не прийшов туди, щоб тролити, вони вас відрізняють, помічають і не слухають вас. Ми вас не боїмося, як не боїмося Беркуту, як не боїмося владу. Вибачте, що я паралельно говорю з співаками, які виступають на сцені. Але я маю донести до всіх, до кожного, хто нас дивиться. Ай, наших рук тече незвичайний газ. Стій, небезпечна зона, працює мозок. Раша Гурба. Вая, співає. Якщо я не помиляюся. Раша Дубай, ой, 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 Раша Дубай. Сусідами завжди потрібно товаришувати. Я думаю, що якщо ми виберемо, вже зробили свій вибір і вибрали цікавіше і приємніше все ж таки в Європі. Через це наступна наша пісня називається «Є», що є одним з найкращих дієслів українських. І, в принципі, з іншого боку, це наш напрямок на сьогодні. «Є». Що пропало? Якщо питання, я бачу трансляцію, не знаю, як ви. Все нормально? Тут може бути перевантаження мереж. На небі місяця. Є, де напружу серце своє. Є. Ура! Завжди інші вихід. Інші відпустили. Є. Сподіваюсь, що це так. Так, все є, камера є. Хочеш весь світ придбати, почни все розставати. Оберігайся, щедрих, все можуть не зібрати.
багатих ніхто не помічає. Кому робота брати, завжди відпочила. Є, не напружуйте все своє. Є, знаєш, інший вихід є. Є, не напружуйте все своє. Хай Крим сам вирішує, куди він іде. А хто прагне розколу України, той не з нами. Рух подолає холод, спокій остудить спеку. У пошуках хвороби звертайтесь до аптеки. Останні будуть перші, як хто того не знає. З мізерного насіння могутні тут зростати. Гонораль з нами. Дякую, гонораль. Де напружу серце своє. Завжди інший вихід є. Напружу серце своє. Ти знаєш, інший вихід є. Поганий зв'язок був. Хотілося б поздоровити усіх військовослужбовців з їх професійним святом. А тут зараз одна людина. За оператора і за всіх інших. Всі ви присягалися на вірність народу України, якраз який представлений зараз тут на Майдані. І для всіх, і для військових, і для цивільних ще одна наша миролюбива пісенька. Тримайтеся! Перестаньте задавати одне і те ж питання, я вже на нього 25 разів відповіла, так. Передавайте Ігор пісню, надсилайте її нам на електронну адресу в записі. Вже кілька гуртів нам надіслали свої нові пісні, які вони присвятили Майдану. Коли я був Мануна, я не знав, де Верденес. Коли я був Мануна, я реагував на свист. Коли я був Мануна, я не знав, де Індія. А я вам в котрий раз відповідаю. Зараз будемо банити вас. Коли я був Мануна, я боявся папая. Мама лякали, він серед гілля. Коли я був Мануна, я не знав, тональна гваль. Мануну під столом несла космічна магістраль. Прибувають на Майдан. Дуже багато людей, дуже. Так, я був Мануна і не знав, Дієго Марадона, паровоз чи пароплав. Мануна, я не думав, де наші, де німці. Мануною я видіжав Маринки, то є вівці. Мануною я зовсім не боявся висоти. Мануною я був зі своїм его на ти. Мануна, мумії, манухи були ні до чого. Мануного цікавили шмелі та пчоли. Підвис комп'ютер, не бачу чату. І ми маємо любити людину, яка поруч з нами. У нас з'явилася спільна мета, можна сказати, національна ідея. І я хочу вас всіх з цим привітати.
коли я був вануна, я повірив цим словам. Бам-бам-бам, каже мій барабан. Яхо-яхо, бам-бам-бам. На-на-на-на-на-на-на. Уважно виконує. До уваги киян. Зараз там якась ситуація біля Шевченківського суду, про який вам говорив В'ячеслав Кириленко і інші. Нас Мирнова Ласточкіна. Тому я передаю те, що мені щойно перезвонили терміновано. Кияни, хто знає, де це, будь ласка, очольте колону і треба допомогти нам, нашим побратимам у суду біля нас Мирнова Ласточкіна. Тут є кияни? Хто знає, де цей суд? Тому прохання акуратно, спокійно, культурно. Ось там формуйте колону і треба терміново допомогти. Це кільканадцять хвилин ходи. Добре? Ось там, будь ласка, збирайтеся. Хвилин, це терміново просто. От там за тими палатками збираємося і йдемо на Смирнова Ласочка на суд. Домовились? Я не знаю, що сталося, але треба допомогти. Пікеті і так далі. Вам там скажуть, домовились? Нікого не б'ючи, ні на кого не нападаючи, всіх люблячи і возвеличуючи. Дякую. От ви, друже, так я вас помітив, ви і очолите цю колону. Домовились? Я зрозумів, що з таким козарлюгою вам буде спокійно. Як вас звати? Краса і гордість України, Роман очолить колону бойовиків, друзів і хороших людей на захист наших побратимів. Спокійно, культурно, посміхаючись, нікого не чіпаючи, захищаючи братів наших менших. Дякую. А тим часом, друзі, я маю високу честь надати слово для короткого привітання наших побратимів з Америки. Андрій Бігун!